Формування російського батальйону із мешканців Херсонщини. СБУ повідомила підозру колишньому заступнику начальника головного управління ДСНС в Одеській області Олександру Коротаєву. Той, за версією слідства, на початку повномасштабного вторгнення переїхав до Херсонщини і приєднався до місцевої окупаційної влади. За вказівкою гауляйтера Сальдо формував новий військовий батальйон для загарбників. До його складу планували примусово мобілізувати максимальну кількість місцевих. Наразі колаборант переховується на тимчасово окупованій території. І детальніше про колабораціонізм ми поговоримо далі із нашою гостею Валерією Коломієць, заступницею міністра юстиції. Вона доєднується до нашого ефіру. Чи ви нас чуєте, пане Валерію? Я вас чую. Я вас вже бачу. Так, не встановився зв'язок. Отже, які існують розбіжності між колабораціонізмом та державною зрадою? І як це впливає на встановлення вини та як наслідок міри покарання за співпрацю з окупантами? Ну, дивіться, насправді це не питання розміжності, це більше питання того, який, власне, результат цієї діяльності. Тобто, державна зрада, вона за результатом приносить більше небезпеки і більш негативні наслідки для держави у цілому. Колаборація – це ж більш локальні, більш менші історії. Звісно, про такі наслідки, як, наприклад, насадження наративів проросійських в школах, в розуму дітей, які навчаються на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, ми зможемо судити виключно через роки. Але я, звісно, маю надію, що ми чим швидше доокупуємо ці території. Але однозначно, тут питання, власне, в тому, наскільки це приносить різні наслідки. І, відповідно, вже від цього має слідчий прокурор, який здійснює досудове розслідування, приймати ті чи інші рішення про кваліфікацію того чи іншого діяння за цією статтею або за іншою. Я гадаю, що якраз от те, що наших дітей намагаються вчити таким речам про руський мір, це дуже шкідливо і масштабів може набирати, і наслідки можуть бути дуже важкими. А які особливості взагалі кваліфікації колабораціонізму? Чи є практичні складнощі при встановленні факту от колаборації, зокрема через відсутність достатніх доказів? Знаєте, насправді щодо відсутності чи достатності тих чи інших доказів, напевно, більш краще було б запитати в органи досудового розслідування. Я би хотіла зауважити на чому. На сьогоднішній момент, коли ми говоримо про колаборацію, в першу чергу це викликає жваві дискусії всередині як самого суспільства, так і профільного експертного середовища політиків. Чому? Тому що, з однієї сторони, ми розуміємо, що колаборанти мають бути притягнуті до відповідальності. З іншої сторони, все ж таки, ми так само розуміємо, що не кожна людина, яка перебуває або перебувала на тимчасово окупованих територіях, вона автоматично є колаборантом. Бо очевидно, що дуже легко сказати «ти поїдь», але їхати з території, яка вже окупована, яка охороняється, з якої виїхати може бути небезпечно як для твого життя, так і для життя твоїх дітей та близьких, це не завжди було можливим і правильним рішенням. Плюс хочу зазначити, що ми всі пам'ятаємо, що зелені коридори ще з початку повномасштабного вторгнення Росією фактично нівелювалися і не дозволялися людям виїжджати по зеленим коридорам. Тому ми маємо розуміти, що дійсно багато людей, вони змушені були лишитися на цих територіях. І коли ми говоримо про те, що ми маємо оцінити, чи була людина колаборантом чи ні, що ми, власне, маємо зробити? На сьогоднішній момент це, звісно, правоохоронні органи, які оцінюють ті чи інші дії. В першу чергу має бути перевірено, чи порушила вона 111 статтю прим. 1 Кримінального кодексу України. Тобто, чи вона займала ті чи інші посади, чи передавала ті чи інші цінності окупанту, чи здійснювала ту ж саму навчальну діяльність, чи, можливо, вона закликала, а взагалі, в принципі, підтримувала окупаційну владу, можливо, допомагала і організовувала ті ж самі референдуми. Другий момент, який так само необхідно оцінити, це момент
того, в яких умовах це було здійснено. Що я маю на увазі? В тому ж самому кримінальному кодексі є такі норми, які фактично виключають злочинність діяння. Тобто людина по факту вчинила щось, що передбачено кримінальним кодексом, але через те, що вона це вчинила в умовах вимушених, коли вона мала можливо, це було питання навіть виживання. Вас правильно розумію, пане Валерію? Абсолютно вірно. Або вимушено, або під тиском фізичним чи психологічним. Відповідно, так само це не є злочином. Тому що я, наскільки я розумію, має бути диференційований підхід до таких ситуацій. Пане Валерію, я вам дякую за те, що ви доєдналися. На жаль, ми обмежені в часі. І дякую за вашу розповідь. Це була Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції.